23 травня без води у Дніпрі раптом залишилося більше 300 тисяч людей. Прорвало магістральний трубопровід. Аварія серйозна, вода зникла на кількох житлових масивах. Причини вже відомі. У мерії розповіли, що це сталося через несанкціоноване підвищення тиску у системі водопостачання Аульської станції. Прорив почали ліквідувати вже зранку. На час виходу випуску новин роботи ще тривають. Міська влада запевняє, що водопостачання відновиться у середу ввечері. Повреждення достатньо велике. То есть там образовался свищ размером больше 40 сантиметров. Сейчас изготовлен уже хомут. Этот хомут, то есть, будет временно туда уложен, после чего обварен. Я думаю, то есть, 3-4 часа еще, думаю, максимум мы повреждения сможем устранить.